аеродром Маринівка у Волгоградській області, тому що там теж дуже весело було, теж вибухово по повній. В нас, звісно, є коментатори, все як має бути. Еще летит, бля. Еще летит где-то нахуй. А, це той Они его епічний. полностью разъебашили нахуй. Да, Все трохи нахуй. матюки. Пизда ему нахуй. Ну, вони інакше не вміють говорити. Ебашу, тут они с полтретьего как начали его ебашить нахуй. И вот до сих пор они его хуячат. Ні, це мій. Це Макс. Відкрив двері і ходить м'явкою. Это серьезная трагедия, ребят. Починю. Случилось мне, здесь. Мне нравится, как вино це каже. У Это нас. серьезная трагедия. Это очень серьезные вещи, бля. И до сих пор они его утюжат, бля. Ну, що мені подобається в цьому дядькові, що він так от дуже щиро, по-перше, розказав ситуацію станом, Такі ну, на той новості. момент вже це зрозуміло, що це У день, нас коли він це серйозний, сказав. А по-друге, видно, що він переживає. Ну, це для нього такий вразливий момент виявився. Ну, що ну, ж, нарешті буває. якийсь емоційний попався, так. Так. Так, це Так. вже супутникові знімки, як бачите, вже з місця конкретно цього ж Ну, це я так розумію, аеродрому. попередні супутникові знімки, які до моменту влучання. Так. І показано ділянки, куди, напевно, було атаковано, але там у тебе, я бачив, є набагато більш цікаві знімки. Уже, так би мовити, після. Мені Да, подобається, що уже всі по факту. юзають фотки оцього осіндослідника МТ Андерсена. От, і, ну, і навіть не говорять, де вони їх взяли. Можете підписати. Ну, насправді це от такий один з провідних цікавих чуваків, який раніше всіх викладає матеріали супутникових знімків, і ну, він такий якісний. Так, Якісний ось чувак. як бачите, з'явилися в мережі результати ударів СБУ ССО по аеродрому Маринівка в Волгоградській області. І от на супутникових знімках було видно, там знищені вщент ангари, там зараз буде видно ще і так зблизька. Ось все дуже файно. Тобто вони нормально там покоцані, от все файно. От. Ну, це. Ви бачите, я не знаю, видно з екранів вам чи ні, можливо, з цього, Ну, але от дуже зараз файно. характерна фотографія, да, оці нові ангари, про які говорив оцей мужик. Нові ангари, ну, не всьому, як бачимо, але Але велика частина дійсно зруйнована. так. Ну, там ще далі має бути. Ану, давай, Влад, полистай. Оце от Так. найцікавіше. Тому що ці ангари, вони, ну, це типу ангари, я так розумію, побудували, щоб захист від безпілотних систем. Але ми бачимо, що техніка в них була. Тобто можна припустити, ну, там, бачите, ті, що розрушені, то там понятно, що літакам кранти. От, але ті, що не розрушені, вона, можливо, просто пошкоджена. Отак виглядають ці ангари. Ну, це якийсь там алюміній звичайний. Та, і, ну, відповідно, можна зробити висновок, що деяка частина літаків, ну, не встигла злетіти і перебазуватися. І це видно там на цих. Я ще раз кажу, зайдіть на мережі Twitter, яка тепер X, на МТ Андерсена. У нього там навіть просто є фотки знищених повністю літаків. Ну, це видно. Де він їх бере, я не знаю. Це ж з аеродрома сфоткано. Це ж російські військові ходили, фоткали, потім продавали, напевно, за якісь гроші. Ну, не будемо їм за це дякувати, просто по факту сильні ураження. І що, те, про що я хотів сказати, все, у нас же ж по аеродрому все, да? Так, по Те, аеродрому це що я хотів сказати, було. у того, що те Андерсена з'явився, ну, я не знаю чому, з'явився останній його допис, це фото аеродрома Венгельсі.
А я якраз вчора думав, от би ще по Енгельсу шарахнуть, щоб вони не могли злітати, і ми День Незалежності провели спокійно, тому що зрозуміло, що ну, небезпека в ці дні, вона підвищена, так би мовити, бо люблять вони зіпсувати ну, якісь визначні для нас дати. І да, от, фотка аеродрома в Енгельсі, я такий, думаю, ну от не знаю, це натяк чи не натяк, але ну, це дійсно наступний аеродром, який би хотілося побачити таким же розгромленим, як і цю Маринівку. Так, це сподіваюся, що це буде однозначно скоро в наших новинах, буквально, може, і сьогодні побачимо. Так. Тут я бачу, ти додав відео, так, із Сумщини. Я додав відео із Сумщини. Куди я його додав? Так. А одразу. Так, після... але давай про Сумщину. А, стоп, це, господи, поговоримо, я вже перес... Курська. Да. Ух, боже мій. Так, отже, Курськ, суд же фільм, як класно назвав Олександр цю рубрику. Так, ну що, перше, варто розуміти, що, як ми говорили до цього, так воно і відбувається. Російські війська активно застосовують авіацію по Курській області, по суті, по своїх же громадянах нормально їх бомблять, бомблять їхні будинки. От з початку доби вчорашньої, наприклад, було здійснено 17 авіаударів по населених пунктах РФ із застосуванням 27 керованих авіаційних бомб. Ну, непогано. Що тут ще додати, да. Тобто вони, як і скрізь, воюють тільки таким чином. Вони вирішили руйнувати, по ходу, свої міста. Вони тільки таким способом можуть рухатися вперед. Це ми вже за цих 11 з лишнім років чудово це все знаємо. 11, точніше, поки що, господи. Так, частина російських військ практично у котлі на Курщині, пише керівник ЦПД про РНБО Андрій Коваленко. За даними аналітиків Deep State, Збройні сили України підрізали сухопутне сполучення російської армії з південним берегом річки Сейм і контролює село Краснооктябрське. Тепер вибиратись можна лише на понтонних переправах або вплав, тобто це вже аж офіційне-преофіційне підтвердження того, про що ми до цього говорили. Але до цього це більше було якби так із відео, але не з офіційних повідомлень. От вони у котлі, як бачите. Так, і це дійсно файно. Так, що іще? Так, зараз це пропустимо, щось я не так склала. Так, я пересуну зараз це відео, бо я бачу в передперегляді, видно, що ввечері складала. Також повітряні сили вдарили високоточними бомбами JBU-39 по взводному опорному пункту в Курській області. І в нас є відео, як уражено цей же ж пункт управління БПЛА, підрозділ РЕБ, техніку, озброєння та 40 військових РФ. Теж така крута операція, дуже вибухова історія. От, ви бачите зараз це якраз на екранах. Так, і що ще? Евакуація Рильська. Так, евакуація Рильська – це радник, значить, курського губернатора, як його там, Альохін. Роман Альохін – це радник, курський губернатор. Забув зараз. Він закликав мешканців міста Рильськ, можете подивитись на мапі, де розташований Рильськ, евакуйовуватися. Угу. Поки для цього є можливість, каже, і це безпечно. Не чекайте до останнього, як суджа Корінєва. Корінєва, там же ж прикол з Корінєвом, що є типа місто Корінєва, а через річку селище Корінєва. Іногда, коротше, плутаються, яке Корінєва там ким зайняте, тому що ну, це фактично два Корінєва з різним статусом адміністративним. Ага. Це могло би бути за великим рахунком ну, одним містом, там як Будапешт, ну, розумієте. Ага. От. І, але цікаво, що він згадав про Корінєва, з якого треба евакуювати, з якого треба було би евакуюватися, але мешканці затопілі. Це означає, що біля Корінєва такі відбуваються якісь бойові дії. Ну, ми сподіваємося, що у ЗСУ все вийде. Це такий теж ключовий пункт населений,
який було б непогано, щоб був під нашим контролем. Ну, Глушкова, понятно, це вся історія з анклавом, фактично, поза Сеймом. Так що, отак от, при цьому, от ми дізналися, що населення Рильська складає близько 15 тисяч людей. Ну, це, виходить, в 3 рази більше, ніж Суджа. Там мешкало 5 тисяч. Угу. Так що, такі курські історії.